Росія продовжує творити дикі, незрозумілі речі. Там нагороджують пілотів, які збили американський безпілотник. У питаннях Криму поведінка Росії взагалі пояснити непросто. Це ще й на тлі того, що МКС виписав ордер на арешт Путіна. Крім того, Крим починають називати міною сповільненої дії для Росії. Про це все розповів радник голови Офісу президента України Михайло Подоляк в інтерв'ю 24 каналу. У кримінології є такий термін – класична криміналізована поведінка. Ти вкрав і підсвідомо очікуєш на те, що тебе піймають. Це абсолютно така поведінка сьогодні в Росії. Вони чітко розуміють, що вкрали півострів. Це була банальна крадіжка нашого майна. І вони весь час про це пам'ятали, розуміли. І тому еліти Криму вони зробили з бандитів 90-х. Чому? Бо це є вкрадене майно. Не більше, але й не менше. Тому вони проводили масштабні пропагандистські проекти і казали «Крим навіки Росія, російська земля». Це Хрущов щось віддав. Тільки вони забули, що в той час, як Крим перейшов до України, частина Краснодарського краю прийшла до складу Російської Федеративної Республіки на той час. Це вони відчувають і внутрішньо собі кажуть, ну нарешті ми отримали те, що хотіли. Тобто з нами прийшли, щоб нас покарати. Крим постійно 8 років говорив, зловіть нас і посадіть, покарайте. Ось це вони сьогодні розуміють. Але хочуть ще накрасти і втекти в ту же Читу. Наприклад, вони будуть їхати далеко, за Уральські гори. Всі, хто так чи інакше приймав безпосередньо участь в анексії Криму, вони собі всі будуть шукати місця далеко від європейської частини Російської Федерації. Російський наступ на сході України тримається на кількості ресурсу, а не на якості. Військове керівництво правильно оцінює росіян, які мають багато залишкових ресурсів радянського часу, а також мобілізованих, яких кидають на фронт як м'ясо. Зокрема, на Бахмутській, Вугледарській, Авдіївській, Мар'їнській напрямки, де зараз точаться активні бої. Ми розуміємо, у них є багато людей, яких не шкода. Мобілізовані – це просто автоматичне збільшення кількості чорних пакетів. Сьогодні ми розуміємо, що якості немає, є тільки кількість. І тут треба правильно ставити акценти. Не лякатись того, що є, а в той же час максимально ефективно знищувати все, що є. У нас немає іншого сценарію. Розумію, що після року війни хотілося б бачити світло в кінці тунелю і розуміти, що завтра все це може закінчитись. Але така принципова цивілізаційна війна не може закінчитися, тому що нам складно. Ми маємо дійти до правильного фіналу. Росія має стати такою, як вона є. Маленькою, нікчемною державою, на яку ніхто не звертає уваги. Подоляк додав, що на заяву Лукашенка про передачу Путіним ядерної зброї Білорусі не треба звертати увагу, так як Лукашенко абсолютно відірваний від реальності. Це мій улюблений пропагандист і прогнозист Лукашенко. Дуже з великою симпатією до нього ставлюся. Це іронія. Його треба слухати. Я пам'ятаю, як він разів 5 чи 6 казав, от зараз саме час для того, щоб провести переговори, погодитися з Росією. Тому що далі вже буде так страшно, так страшно. Це Лукашенко завжди говорить. Але ви знаєте, якщо людина малоосвічена, якщо вона не закінчувала навіть середню школу, це трошки дивно, що вона це публічно підкреслює раз за разом. Так оцей же суб'єкт, Лукашенко, він вже неодноразово казав, що йому там буквально завтра дадуть ядерну зброю. Тобто він її отримує періодично, потім віддає. Чи як? Це дивно. Лукашенко не є взагалі людиною, яка розуміється на війні, як такій. І взагалі на тих процесах, які сьогодні відбуваються. Він абсолютно відірваний від реальності. Ну живе собі там пан, чимось займається. Ну і хай собі живе, поки принаймні Росія ще існує в такому вигляді, як існує. Це ж не має сенсу звертати увагу на ті слова, які говорять, наприклад, Пєсков, Лавров, Лукашенко. Зеленський – це реальний глобальний політик, який точно опікується проблемою війни та миру. На відміну від Путіна, який не опікується ні країною, ні війною, а лише власним виживанням. Тому що розуміє, що ціна за цю війну для нього буде вкрай тяжкою, наголосив Михайло Подоляк. Підписуємось на наш канал, ставимо вподобайки та тиснемо на дзвіночок. Залишайте коментарі, це все допоможе ще більш розповсюдити відео. Дякуємо за перегляд, працюємо для вас. Слава ЗСУ! Віримо в наших героїв!